Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низьке наша творча група знаходиться в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту, де розпростерла свою експозицію виставка «Заквітчені». Ну, то йдемо пообзираємо, що нам представили народні майстри. Сьогоднішня виставка є черговим виставковим проєктом у нашому музею. Традиційно Ужгородський скансен кожного року напередодні Міжнародного жіночого дня пропонує своїм відвідувачам різні виставки, основним мотивом яких має бути якраз весна, пробудження, всього живого, квіти. Є винятком і цей рік, зокрема у співпраці із обласним методичним центром Закарпатським. У нашому музеї сьогодні відкривається виставка під загальною назвою «Заквітчені». На цій виставці свій творчий доробок презентують 18 авторів з різних куточків нашого краю. Понад 100 різножанрових робіт можуть говорити нам про ту широку палітру зацікавлень авторів, які презентують свої роботи сьогодні на виставці. Сьогоднішня виставка проходить у нас в рамках щорічних проєктів «Несподівані зустрічі». Ну, звичайно, в такий час весняний, холодний, ще хотілося б трошки сонця, тепла, звичайно, гарного настрою. І я більш як впевнена, що ця виставка мала би принести людям задоволення, тому що вона зроблена з великим натхненням. Ми працювали дуже самовіддано, і я думаю, що в нас вийшло. Левову частку експозиції даної виставки представляють живописні роботи. Основним це близько понад 80 робіт. Основним мотивом бачимо, тут є знову ж таки квіти, різноманітні квіткові композиції. Дана експозиція, дана виставка є чудовим подарунком для гостей нашого міста, для відвідувачів нашого музею. Зазвичай нам треба залучати нових майстрів, аматорів народного мистецтва, так як наш організаційно-методичний центр культури призваний відшуковувати народних майстрів, розвивати народне аматорське мистецтво, чим ми займаємося успішно. Але разом з тим нікуди подітися. Участь хочуть брати в цих виставках все більше людей і спільчан. У нас сьогодні на цій виставці представлені роботи майстрів народного мистецтва, майстрів нашої спілки народної, Закарпатського осередку Національної спілки народного мистецтва України, також Закарпатського осередку Національної спілки художників. Це у нас образотворче мистецтво Тетяна Левляс, Андрея Прислупська, яка недавно поступила, прийняла її в спілку художників національну. Вона завжди брала багато участь у наших виставках, і в неї дуже гарно пішло, вона отримала дуже великий заряд, натхнення, і зараз дуже успішно, без всяких проблем поступила в спілку художників. Бачимо, що кожен із авторів, який представив сьогодні тут живописні роботи на цій виставці, має свою манеру писання, має свій підхід до підбору кольорів, до кольорової гами, але всіх їх знову ж таки об'єднує оця тема весни, тема пробудження. Я думаю, що люди порадуються і оцінять роботи майстрині народної, ну не то, що майстрині, це людина, яка недавно, можна сказати, взяла пензлика в руки і створює дуже гарні роботи, несподівані. Розпис по дереву – це Тетяна Маркович. Ці роботи цікаві тим, що видно художню натуру майстра. І якщо багато років вона не бралася десь за пензлик, то все-таки оце її як сказати, її догнала творчість, тому що такі люди не можуть не творити, які мають у собі таку Божу іскру. І роботи дуже цікаві, дуже барвисті, яскраві. Вона трошки боялася, десь трошки була не впевнена в собі, але я думаю, сьогодні люди оцінять і побачать її доробок.
Я довгий час працювала на телебаченні і не мала таку можливість займатися творчістю. А зараз, вже будучи на відпочинку, я якось так захотіла показати те, що я вмію, те, що мені хочеться. На цій виставці представлені роботи, дуже цікаві роботи майстрів. Мені дуже вони подобаються. Це своєрідний майстер-клас. На цій виставці також представлені ветенанки Марії Ялової. Вони виділяються тим, знову ж таки, просякнуті темою весною. На них чітко прослідковуємо також і такий мотив, як мотив берегині, мотив жіноцтва. Знову ж таки, це є символічно. Я виготовляю ветенанки. Це давній такий український вид мистецтва. Мені він подобається тим, що колись дуже давно будинки були стіни білі, а ізюминку в цих стінах додавали саме ветенанки, їх на стіни приклеювали і цим декорували. І кожна ветенанка несе в собі якийсь такий унікальний сенс, інформацію. І тому вони мені подобаються їх виготовляти. Окрім живописних робіт, дана виставка, цьогорічна виставка, як напередодні Міжнародного дня музею, виділяється і наявністю у ній досить таки рідкісних технік виконання робіт декоративно-прикладного мистецтва. Зокрема, я би виділив роботи Олесі Рибалко, які виконані в техніці малювання, моделювання по вовні. Ще у нас дуже цікава, креативна така художниця, не похожа на інших. Це Рибалко Олеся, яка багато років брала вже теж, бере у всіх наших заходах, завжди відгукується з задоволенням. На наш заклик, якщо ми її просимо, вона ніколи не відказується і радує завжди новими роботами. У неї така цікава техніка японська кінусайку, з якої вона витворює неймовірні роботи, що дивляться, люди не розуміють, що це таке, і завжди пояснюємо. Потім вона займається валянням із шерсті. Зробила за цю виставку, нам представила дуже гарні вироби, прикраси, жіночі прикраси, теж з такою технікою валяння зроблені. Це треба побачити, тому що говорити про це неможливо. І також декоративні картини, можна сказати, роботи, вона їх робить, теж викладає шерстю. Це теж така техніка, вона сказала, що це називається малювання шерстю. Шукаю цікаві техніки, бо дітки маленькі, щоб їх більше зацікавити. І коли мені дуже сподобається, то тоді і сама хочу погратися з цією технікою, так як і ці кінусайга. Дуже мені любиться, бо там можна використати різні тканинки. А ви знаєте, це кінусайка, це ж японський. Одна японка придумала, що щоб ці у них дуже дорогі кімоно, щоб вони не пропадали, і треба їх як-то увіковічити, друге життя їм дати. І вони теж так, ця техніка. Але у нас теж є цікаві тканинки. І друге життя дати тканинці одягу так само можна. Деколи шкода викинути, але тут доходить до того, коли ви робите роботу, а вам не вистачає щось цікавої тканинки, то деколи і штанішки свої поріжеш, і спідничку, бо іменно там клаптика якогось бракує. Так що, якщо дивитися на роботу, то можна сказати, це моя спідниця, а це моє платічко, а це там сорочечка якась чи ще щось. Так що... Берете участь не в одній виставці. Що дає вам участь в таких виставках? Я дуже люблю писанкарство. У мене писанки не зовсім традиційні, скоріше не традиційні, бо я з ниточок різні мотанки і теж пробувала цю кінусайку. Люблю і дуже традиційні, але мало їх роблю. Що дає? Мені просто хочеться поділитися, подивитися на інші роботи. І мені просто цікава реакція. А вдруг то, що я роблю, не подобається комусь. Так що, якщо ви сказали, що вам подобається, мене то дуже тішить. Дякую. Доволі цікавими є представлені на цій роботі і вироби із дерева, зокрема різьба. Різьблені роботи завжди є
вдалим доповненням, гармонійним доповненням до виставок декоративно-прикладного мистецтва. У даному випадку на цій виставці представлені роботи Петра Ходанича з цієї скульптури, а також рельєфи Костянтина Ковгана. І саме тут представили свої роботи як митці, як майстри декоративно-прикладного мистецтва, також і члени Національної спілки художників свої роботи також з квітами поєднали в нашому центрі культури. Ми працюємо над тим, щоб побільше було фантазій у авторів і в творчих людей, щоб щось створити, що поєднано там з квітами, що поєднано з зимою, що поєднано з весною і там з осінню і так далі, і так далі. І тоді буде більше, скажімо, рости творча фантазія і уява у майстрів і в художників. Участь в цій виставці по декоративно-прикладному мистецтву я саме представив тут різьбу по дереву, бо тут називається виставка під назвою «Заквітчені», тобто все, що поєднано з квітами. І саме я вдома знайшов 3 роботи в своїй колекції, що в поєднанні з квітами. Оригінальним підходом до виконання власних робіт підійшли керамісти, які представили свої роботи на цій виставці. Це Андрея Прислупська і Ольга Гал. Вони, ми знаємо, їх вже працюють давно у нас на Закарпатті у кераміці. І обидві ці майстрині мають такий свій своєрідний свій стиль, підхід до моделювання глини. Вони не є традиційними гончарами, вони моделюють, ліплять із глини власні вироби, і кожну із них знову ж таки виділяє, можна їхні роботи відрізнити на подібних виставках знову ж таки за колоритом, за підбором кольорів. Якщо, скажімо, Ольгу Гал виділяють такі червоно-жовто-гарячі кольори, то Ольга Прислупська це вже такі більш блакитні, більш білого кольору і так далі. Тобто бачимо, кожного автора можна спізнати за почерком своїх робіт.
В принципі, хотілося побачити, як люди бачать весну. Художники різні, чоловіки, жінки – це не столь важливо, але хотілося побачити їхні враження від того розквітання, від початку чогось нового. У нас зима така була трохи затяжна, така незвичайна, але весни таки хочеться. Все рівно є в людей відчуття весни, відчуття чогось нового, початку свіжого, квітнового, такого яскравого. Це тут і є. Також представлені на цій виставці роботи, про які варто говорити, це декоративний розпис по склу, декоративні скляночки. Це Марії, відомої майстрині нашого краю Марії Купар. Марія Купар, ми знаємо її як майстриню, яка працює в різних жанрах. Вона і писанки, і вишиває, і так далі. Її декоративний розпис по склу цікавий тим, що виконує вона таким своєрідною крапельною технікою. Завдяки цієї техніки вимальовує вже ці композиції, сюжети. В даному випадку це квіткові композиції, знову ж таки, основна тема нашої виставки. Звичайно, хочу відзначити таку майстриню із багаторічним досвідом, яка є широкоплановою, здібною, надзвичайно талановитою людиною. Це Марія Купар, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, яка зробила чудові нам весняні роботи, розпис по склу з гарними весняними квітковими композиціями. Вперше на виставці представлені також роботи Катерини Попової. Теж непоганий живопис, я скажу, як для людини, яка недавно займається цією роботою, дуже непогані, гарні такі талановиті роботи. Зелене листя
стель художника. Я скажу художника, тому що це людина, хоча для неї це хобі, але це людина дійсно художник Івана Кіндрат. Багато в нас є художниць представлені, які вже багато разів беруть участь у наших виставках і радують поціновувачів мистецтва. Це в нас викладачі школи мистецтв Курта Стигун Людмила, Боронікова Вероніка, які чудовий живопис показали. Хочу відмітити, що навіть не побоюся того слова, що я вперше бачу настільки гарні роботи наших жінок. Будь-яка картиночка, будь-яке зображення квітів – це настільки тонко і душевно все зроблено, що я просто на деяких роботах вражений. Я не буду перераховувати прізвище, щоб когось там, скажімо там, не згадати, але дійсно, насправді, я вперше бачу настільки добросовісне ставлення до такого твору і жанру, як натюрморт. Дуже гарно все написано, і я вважаю, що молодці наші жінки закарпатці, що вміють так гарно писати натюрморти. Вражають такою яскравістю, десь може наївністю, безпосередністю роботи Олени Сідак, яка теж є членом спілки майстрів народного мистецтва України. Ми сьогодні доробок її теж бачимо на цій виставці. Надію, що ця наша виставка, яка зроблена з любов'ю, не залишить байдужим поціновувачів мистецтва. І люди почерпнуть трошки гарного настрою, весняного і вийдуть із задоволенням з нашої виставки.